Взяли в полон цікавого кадра – 9 років відсидки. Так би мовити, поет, дисидент, знає всю біографію Степана Андрійовича Бандери, що правда сидів за наркоту. Написав на своїй сторінці черкащанин Дмитро Кухарчук, що нині є командиром 2-го батальйону 3-ї штурмової бригади. Воюють вони нині під Бахмутом. Під час допиту полонений вагнерівець розповів про звірства, які їм наказували чинити командири із українцями. Яка задача у вас була? Задача була просто зайняти ось цю позицію. Ти говорив, вбивати когось вам? Да. Інструктора нам говорили. Убивать людей, женщин, детей не жалеть стариков. Объясняли вот так. Вот у них улиц, он сегодня старик, ходит, улыбается, а ночью он мины ставит. Ихние девки. Пригожина видел? Нет, никак нет. А кто Пригожин? Не такого уровня, как Пригожин. Пригожин это... Я видел... Хороший он человек или плохой? Ясно, понятно. А что ты скажешь о Степане Бандере? Ты мне говорил, что... Степан Андре? Да. Это красавчик. Почему? Потому что он боролся за свободу украинского народа. Ты читал о нем, да? Я читал об этом, интересовался историей, мне стало интересно. Насчитанные вагнеровцы, это прям впечатляет. Потому что в свое время территория Украины постоянно переходила из рук в руки, и граница боевых действий проходила через то место, где жил именно Бандера. Он из хорошей семьи, отец его был, если я не ошибаюсь, священник, мать тоже. У Бандеры было 2 высших образования, он стоял за свой народ постоянно. Вот, сидел в тюрьмах неоднократно. Последний раз. Когда тебя взяли? Ему дали сколько минут назад тебя взяли в плен? Минут, наверное, 15 назад. Как с тобой обращаются? Вообще отлично. Також полонений підтвердив, українські військові до нього добре ставляться та врятували йому ногу, яка була пошкоджена у бою. Цікавих спостережень і власного аналізу поділився думками Дмитро Кухарчук. Путін має непереборне бажання вичистити російські тюрми і знищити якомога більше ув'язнених. Тому на Бахмуті зараз як в пеклі. І кінець зомбі-апокаліпсису ще дуже не скоро. Тому стійкість ЗСУ сьогодні має не оперативний, не тактичний, а історичний контекст, написав Дмитро Кухарчук.